привіз таку футболку з Ізраїля. Ну, типу, слава Україні, да, тут Путін, тут на івриті це слово, ну і там лала. Дивно, кажу, з тих людей, які десь далеко в Росії, в нас Росія велика країна, ну, типу, ну, мега-країна по розмірах. І вони, типу, розповідають про те, як їхні там знайомі звідти пишуть. О, типу, що класно, забрали Крим, типу, як? Типу, лучше ми, ніж Америка, типу, яка Америка? Ну, не хочу там поставити свій флот. Кажу, мені шкода, бляха, бо, ну, тобто влада намахує людей, наша влада нас намахує, їхня влада їх ще більш намахує. І шкода Україну. Звичайно, шкода, це якби, коли знаєш, що країни, тобто межа твоєї країни може похитнутися, мені боляче від того. Оце там кажуть, о, Донбас, хай забирають, кому не треба. Але я завжди кажу це. Люди, які наші воюють там, вони не за тих людей воюють, вони воюють за наші землі, за наші кордони державні. Якщо зараз вступити Путіну Донецьке, Луганське, далі йому захочеться піти забрати ще той же Херсон, той же Миколаїв, то вже Одесу. А потім що буде спиняти його, щоб і далі продовжувати це? Ну, тобто з Кримом уступили, і що, він схаменувся? Ні, він пішов далі. Як тебе вдома зустріли? Твої односельчани. Приїжджаємо ми до автостанції. В той час стояла мама знизу. Вона так секунд 20 втримала себе, не змогла далі. Вривається в автобус, біжить мені на зустріч сльозами. Обнімає, розціловує. Я ще з букетом додому їду, маму букета везу. Люди такі, ага, оглядаються. Ну, речі, забрали машину, поїхали, вдома вже привезли. Виходжу з машини, сусіди посходились. Реально таке, то герої зустрічають. Там ідуть, обнімають, цілують, руки тиснуть мужиків. Віриш в те, що знайдуть людину, яка стріляла в тебе? І взагалі, чи віриш, що буде правосуддя після Майдану? Я розкажу більше. Я йому подякую, що він мені зустрілив ногу не в голову. Бач, ну, тобто, його ж був вибір, куди стріляти, він ж не стріляв мені по голові. Владі не вірю, то все, одні міняють інших, але не міняється сама система. Ті, на що після подій на Майдані там розходилися, але все одно вони, типу, повертаються на місця свої насиджені. Довести до кінця, бо в це воно мало статися. Людина притягує енергію від того, яку вона віддає. Якщо ти посилаєш все світ, ну, це моя позиція, я з нею живу і мені добре жити. Якщо ти посилаєш в світ позитивну енергію, ти її отримуєш. А я її отримую взагалі з туриці, я так скажу. Якщо сидіти там, це погано, життя лайно, знаєш, то воно таке й буде. Я своїм прикладом всім розказую, треба мислити позитивно. Просто-напросто стати і робити щось.